Олег Ляшко, Радикальна партія. Кілька тижнів тому парламент за нашою ініціативою підтримав продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Я дякую всім депутатам, які усвідомлюють, що землю українську продавати не можна. Хто не знає, що можна, думає, що можна продавати землю, свою землю продайте. А українських селян паї не трогайте, а навпаки дайте можливість заробити на тій землі, щоб люди не сиділи, маючи паї цілими гектарами, щоб не сиділи батраками. Тому ми вимагаємо від уряду залишити в бюджеті наступного року спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників, відновити в державному бюджеті програми державної підтримки тваринницької галузі, рослинництва, фінансування робочих місць на селі, соціальної сфери. Тому що той, хто хоче продавати землю, той має розуміти одну просту річ. Прийдуть латифундисти, прийдуть транснаціональні корпорації, яким до лампочки робочі місця на селі і соціальна сфера. Сіятимуть технічні культури, зароблятимуть швидкі гроші, українські селяни ходитимуть батраками. Тому ми не дамо вам продати українську землю. Продавати українську землю – це що матір рідну продати. Наступне. Величезна проблема сьогодні – це рейдерство. Рейдерство, коли у землевласників, фермерів, у селян тишком-нишком, тайкома забирають їхню власність, їхню землю, переписують якісь там леві реєстратори, як це було в Дніпропетровській області, фермерське господарство ДАР, помер власник, не встигло охолоти тіло, уже забрали майно. І по сьогоднішній день не можуть відбитися від тих рейдерів. Ми зареєстрували відповідний законопроект у парламенті і вимагаємо 18 лютого, напередодні Дня працівників сільського господарства, наших шановних трударів, провести антирейдерські слухання і захистити село, захистити фермерів, захистити Україну. Будь ласка, відбачте.